До однієї 16-ї розіграшу Кубка України з футболу Нива потрапила завдяки перемозі над одним із лідерів першої ліги Кіровоградською зіркою. Тоді на рідному стадіоні тернополяни переграли суперника у серії після матчевих пенальті з рахунком 4-2. Після перемоги над зіркою головний тренер Ниви висловив бажання зустрітися в одній 16-й кубка України з командою Прем'єр-Ліги. Це б дозволило краще роздивитись можливості своїх гравців. Крім того, Нева за регламентом змагання була б господарем поля, оскільки із Ліги нижчого класу все ж сліпе жеребкування виявилося іншим. В суперники не відістався друголіговий кремінь. За тим же жеребом, єдина гра команд за вихід у 1-8 Кубка України відбудеться у рідному для Кременя Кременчуці. Матчі однієї 16-ї Кубка заплановані на 22-23 вересня.